В Україні знову заговорили про необхідність переформатування уряду, можливу його відставку. Сьогодні це питання активно обговорюється у владних кулуарах. Одні політики вважають, що відставка чину уряду стане великою помилкою для нашої держави, інші стверджують, що це поштовх до реальних змін. Що з цього приводу думають пересічні тернополяни у нашому наступному відеоматеріалі. Останнім часом в Україні активно обговорюється відставка уряду. Як ви вважаєте, це вплине якимось чином на соціально-економічну і політичну ситуацію в країні? Думаю, що вплине позитивно. Тому що цей уряд, який зараз є, трошки, напевно, не виправдав сподівань народу. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте відставку уряду? Звичайно. Чому? Тому що надоїло. Стільки років, ніяких перемін, ніякого нічого. Яких перемін ви чекаєте? Щось покращення життя, що більше. І добробут якийсь був, і заробітки були, і пенсії відповідно. Та там не тільки уряд, там багато дещо треба міняти, і закони міняти, і взагалі відношення, як до людей, так і людей до влади. Важко сказати, але з другого боку підтримую. Тому що треба щось далі міняти, щось треба міняти і виходити на рівень те, що люди вимагали на Майдані. Я рахую, що є дуже багато показових варіантів було і в Італії, і в Канаді, коли дуже часто мінялися уряди і фактично викристалізовувалися ті люди, які були потрібні для цієї роботи. Я взагалі в політиці не цікавлюсь, мене взагалі мені не цікаво, і я друзі не бачу. Знаєте, я навіть не знаю, що сказати. Я не знаю, на часі, не на часі. Справа в тому, що жити зараз так дуже важко. А чи прийдуть нові люди, щось поміняють? Напевно, так. Чому? Чому треба міняти? Щось нове вносити. В інших країнах також змінюється. І ми бачимо, що ми не є в цьому плані якісь перші чи останні.